сміття, нарис, але скільки думок, образів, емоцій, того майбуття, що підіймається, летає твердю земля, натхнення, майбуття, темінь зіниць зриває низь з орбіт, ковчеги твоїх оригамі. Стандарти і принципи буття, але ж ти не в ньому. Зірвані зіницями пропащих часів миті, летять нейтронами у зону непроглядних перспектив. Та мій об'єкт – це лише крок. У 30 чи то у 140 ми все ще ті, що залишили душі в кадрах кінофільмів, в поглядах гостей званих вечорів. Заряди в моргу, чиє життя нейтронне майбуття, яскраве пам'ятне. Щиро дякую, такі нестандартні вірші про апокаліпсис. Так, а тепер попросимо сюди Андрія Буракова, нашого наступного учасника. Давайте підтримаємо Андрія. Вот он, сейчас как только так сразу. Вот как только так сразу. Андрей, мы как раз тебя звали. Давайте. Давай. Ну, я вообще сегодня не готовился. Стартуй как можно. Импровизация так моя. Да, все. Так, ребята, запомни, пожалуйста. А сколько? Пить. Большой стих.